Привіт, друзі! То яка ж буде зарплата в 2021 році? Щоб це дізнатися, далі дивимось у відео. А перед тим, друзі, як ми розпочнемо, хотів би вас попросити поставити лайк цьому відео. Тому що кожен українець, який планує приїхати в 2021 році, повинен знати, як вирахувати мінімальну зарплату, яку він буде отримувати в Польщі, за що я вам буду дуже вдячний. Ну а тепер про найголовніше. Друзі, для вас буде зарплата мінімальна в Польщі, якщо ви працюватимете на умові о праці це 2800 злотих брутто. Як ви можете побачити на цій картинці, що якщо ви отримуєте 2800 злотих брутто, то на руки приблизно ви дістанете 2061 злотий нетто. Ви скажете, а куди ж діваються ці всі майже 800 злотих? Так, ось я вам поясню зараз, що. Працедавець за вас платить обезпечення меритальне, обезпечення рентове, обезпечення хоробове, обезпечення здоровотне, Ну і, звичайно, залічка на під, який ви можете повернути на початку наступного року. Кожного року і хотів би підкреслити, що це стосується осіб, які вже мають понад 26 років. А яка ж буде ставка для осіб, які є учнями і студентами, і їм ще не виповнилося більше як 26 років? Якщо така особа підписала знову ж таки умово опраці. На 2800 злотих брутто, то на руки вона дістане 2198 злотих нетто. Ви скажете, а чому ж така різниця? А саме тому, друзі, що такі особи, які не досягли 26 років і є студентами або ж учнями, в них роботодавець не забирає залічку на під. тобто він не сплачує її. Тобто, що це означає, що. Наприклад, якщо звичайна людина досягла 26 років, то вона може без проблем дістати на початку наступного року повернення від податку на фізичну особу, тобто ПІД. а студенти вже або ж учні не зможуть цього зробити. Вони просто дістануть від працедавця нульовий ПІД, ну і потім розлічатимуть нульовий ПІД. Тепер я друзі вам розкажу про умову злеценяння. Я вам розповім. Найвищу ставку, яка може бути, якщо роботодавець за вас не сплачує жодних там додаткових податків, і в такому випадку зарплата в 2021 році на умові злеценяння погодинна, становитиме 18 злотих 30 грош. Брутто. Якщо ми говоримо за нетто, то для звичайної людини, яка знову ж таки досягла понад 26 років, то вона отримуватиме 18 злотих тридцять. Грош брутто в нетто діставатиме 15 злотих 30 грош, тобто в нетто. І якщо ви можете побачити, що працедавець зовсім не сплачує майже жодних податків, тільки йде залічка на під, і, звичайно, вона дуже низька через, то, що, через те, що дуже мало податків сплачується. Тому, як ви бачите, що е, тільки на під відраховується 3 злотих. І тому ви отримаєте повернення від піту, тобто повернення з піту. Дуже низьке. Якщо ж ми знову говоримо про учнів та студентів, які не досягли 26 років, то тут уже ставка змінюється. І якщо така особа підпише мов злицення на 18 злотих 30 грош брутто, то в нетто вона буде отримувати стільки ж само. Але роботодавець взагалі не сплачує жодного податку, і тому студенти і учні, які не досягли 26 років, будуть діставати. Те, що бруто, то і в нетто, тобто те саме. І в такому випадку, знову ж таки, вони діставатимуть нульовий під, який повинні будуть розлічити, і в сумі вони не отримують повернення від податку на дохід фізичної особи, тобто як коли розлічать ПІД. А тепер, друзі, я хочу у вас запитати: ви хочете мати більшу зарплату і не платити жодних податків, і потім не дістати повернення, не бути застрахованим і не мати відрахувань на пенсію в Польщі? Чи ви хочете мати трошки меншу зарплату, але бути повністю застрахованим, сплачувати всі податки? І нормально отримувати повернення від доходу на фізичну особу. Яка ваша думка? Прошу написати її в коментарях під цим відео. І також ви запитаєте мене, звідки я взяв такі цифри, які я вам подавав на картинках. Я вам залишу, друзі, посилання під цим відео. На цей калькулятор Брутто Нетто, де ви зможете самостійно собі порахувати, вбити всі складки, які ви хочете оплачувати, або ж попросити в роботодавця, щоб він вам оплачував, якщо це буде можливо, і в такому випадку ви дістанете. Повністю цифри, які вам потрібно буде дізнатися для того, щоб орієнтуватися, скільки ви будете заробляти в 2021 році. Якщо вам сподобалася дана інформація, то прошу поширити цю інформацію для ваших друзів, щоб кожен дізнався цю інформацію. Також не забувайте писати свої питання в коментарях під цим відео, і я при можливості на них відповім. Ну а наразі, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд, веселих свят і побачимось до наступного відео.